моди будуть, і цього року ми не тільки змінили трошки їх формат, а і значно розширили. В чому полягає розширення і зміна формату? Такі моди проходять цього року під гаслом таким, під девізом «Українське – це модно». Це є по всій Україні, це є і не тільки в Україні, і тому, ми думаємо, в Тернополі це буде дуже актуально. Також тернопільські дні моди, вони проходять не один день, як ми звикли, а вони будуть займати, по суті, тиждень часу. Тобто вони будуть від 14 травня до 23 травня.